Бігти – це типова поведінка хробаків-інтервентів, коли вони чують над собою звук дрона. Бігти без зупинки. А це другий варіант типової поведінки – притворитися мертвим. Тимчасово живі, симулюють незграбно. І третій варіант – закопатися якнайглибше. От тут вісім. І зараз я вимушений вам розповісти, чого по таким позиціям ми не можемо працювати. Цей запис важко мені дається, і я довго вагався доцільності його оприлюднення, але мушу довести вам, що ці тварі, що прийшли на нашу землю, не гребують жодними методами, навіть самими жорстокими та цинічними. Про це слід пам'ятати тій, сподіваюсь, невеликій частині українського суспільства, що відчуває себе зараз ніби у безпеці у тилу і відноситься до цієї проблеми як до того, що їх не стосується. Мусите пам'ятати ціну, котрою дістається нам утримування ворога. Це воїн ЗСУ. Тяжко поранений воїн ЗСУ. Він стікає кров'ю. У нас табу на такі відео, щоб вберегти ваші серця від ударів. Тим більше руської пропаганди більш ніж достатньо. Наших поряд нема, допомогти йому нікому. Це позиції підарів. Вони зняли з нього всю збрую і притягнули його прямо між своїми окопами, використовуючи як живий щит, щоби по ним не ударила арта ЗСУ. Ось перші двоє сидять прямо поряд в окопі. Ось праворуч ще троє, так само, типу бліндажу. Тут їх навколо близько півтора десятка. Таким цинічним способом вони пробують захистити себе від вогню. Звісно, ми не відпрацювали цю позицію, рука не піднялася, і це очевидно. Але вам, тварі, доведеться відповісти за кожну загублену душу.